Минулими вихідними у Фруктовому вперше провели змагання з пляжного волейболу, які були присвячені пам'яті загиблого в зоні АТО Романа Євдокімова. Організували спортивний захід, комунальний заклад, районний центр «Спорт для всіх» та Фруктовська сільська рада. Директор центру «Спорт для всіх» Володимир Білокопитов висловив сподівання, що цей турнір стане традиційним. Пляжний волейбол во всьому світі, зараз знаєте, набрав популярність, є дуже масовим видом спорту. Олімпійський. Да. Этим турниром, я думаю, будет у нас традиционный ежегодно в это время где-то будем проводить его. Я думаю, что увеличится количество команд. Хочу вам пожелать, во-первых, здоровья всем, побед, хорошего настроения и всего наилучшего. Участь у змаганнях взяли 6 чоловічих пар і 3 жіночих – Семенівки та Фруктового. У результаті і серед жінок, і серед чоловіків – лідерами стали спортсмени з Фруктового. Так, перше місце виборола команда в складі Сергія Хаврука та Ігора Соменко, а серед жінок – Тетяни Борисової та Катерини Хаврук. Переможці отримали кубки, всі учасники нагороджені медалями та грамотами Центру «Спорт для всіх».